А машинисту, вот, я не знаю его фамилии, но если бы мы поклонилась бы. Там взрыв. Був жах, не день, а жах просто. Він не скінчувався. Це був один безкінечний день. Понимаю это. Применил экстренное торможение. Когда мы въехали в Краматорск, я реально понимаю, что на перроне... Люди рятували, как могли, тварин, котів, собак, рибку. Бачили в усіх містах, де окупованих. І... Ганси Полосці, Джонсон. Hi, it's Boris Johnson here. Дуже люблю. Дрозд Ганну Михайлівну, начальника станції виробничо-технічного підрозділу складу Дніпровська дирекція залізничних перевезень регіональної філії Придніпровська залізниця. Служби локомотивного господарства локомотивне депо Одеса сортувальна регіональної філії Одеська залізниця. Компанія. Нагородженої філії Донецька залізниця. Зілії пасажирська компанія.